Говоримо про Іспанію. Там Верховний суд тимчасово призупинив роботу месенджера Telegram. Про це повідомляє видання Reuters. І от раніше 4 медіа-компанії поскаржилися, що саме на цій платформі користувачі можуть завантажувати контент без дозволу. Тож суддя Сантьяго ухвалив заблокувати Telegram в Іспанії на час розслідування. Виконання цього рішення поклали на оператора мобільного зв'язку. І от за інформацією видання, доступ до послуг месенджера в Іспанії буде призупинений з 25 березня включно.